Повелитель демонів! Повелитель демонів! Не треба так грубо. Я чую тебе. А, вибачте, десь тут є повелитель демонів. Це я. А? Ти можеш припинити мене так називати? Щиро кажучи, усі просто продовжують називати мене повелитель демонів. У мене є справжнє ім'я, знаєш? Марі? Звідки ти знаєш? Що? А, то це тебе звуть Йохане. Я також здивована, наскільки великий Лайлапс. Ти навіть знаєш ім'я Лайлапса? Ми раніше не зустрічалися? Ми не зустрічалися. Ти певно думаєш, що мої роги дивні? Ні, я просто подумала, що це милий аксесуар. Милий? Зачекай, то це справді роги? Вони не просто для краси? Може, припинімо говорити про мої роги? А, вибач, Марі.